Сім'ї політв'язнів Кремля вже у вересні отримують по 100 тисяч гривень. Відповідну постанову прийняли напередодні у Кабінеті міністрів. Левова частка цих грошей піде на оплату послуг адвоката. Списки тих, хто отримає фінансову допомогу, формуватиме спеціальна комісія при Міністерстві з тимчасово окупованих територій спільно з Меджлісом. За словами Рефата Чубарова, політичний в'язень сам визначатиме, на чиє ім'я перераховуватимуть гроші. Це на адвокатів, це на інші заходи, які приймаються задля їхнього захисту цих людей. Ну, скажімо, він кинутий в тюрму там десь на Магадані, треба до нього поїхати, це розходи на дорогу, але це задля захисту цього політв'язня. Це можуть бути ці такі продуктові посилки в тюрму. І це можуть бути на вирішенні якихось там таких екстремальних ситуацій в родині, там хвороби дитини.